Дорогі друзі, у нас вечірня сводка новин. Так, поїхали західніше Києва, північніше-західніше. Значить, противник повністю припинив рух на цьому напрямку. Деякі його підрозділи відходять. Тактичний відступ, про який я казав ще вдень. І наша артилерія авіація продовжує наносити по нього вже нічні удари, допомагаючи йому задуматися про те, що може взагалі взяти і відійти усі. Чернігівський і Сумський напрямок тиша. Харківський напрямок, спроба денного входу в глибину Харкова, яка закінчилася. Як вона закінчилася, ми бачили з вами і всі. Дуже печально для тих, хто пробував сходити. Куп'янськ, з'ясовується ситуація, незважаючи на запис з мером Куп'янська і численне запевнення росіян, що вони захопили місто. Ми з'ясовуємо ситуацію, не все там так просто. Що стосується зони ОС, Волноваху зайняв противник сьогодні, зосередивши зусилля на місці головного удару. Але завдяки контратаки Збройних сил України Волноваху відбили. Там зараз знаходяться наші війська, і вони локалізують проблеми, які південніше Волновахи. Маріуполь тримається, жодних проблем. Бердянськ зайнятий противником, там не було наших військ. Вони місто взяли. Це те угруповання, яке йшло з Мелітополя на Маріуполь. Зараз воно там. Підходять резерви з Криму невеличкі, в бік Херсона, зосереджуються біля Херсону. І за оціночними даними 11 російських БДК, великих десантних кораблів, кожен з яких перевозить комплект приблизно з батальйон, вийшов в море і шукає собі пригод десь там в районі, можливо, Одеси передбачено. Якщо вони можуть спробувати висадити десант, але от побачимо, що таке виконання російських військових морська десантна операція, і що таке виконання українських військових оборонна протидесантна операція. Я думаю, що наші, як завжди, зроблять все краще. Відбувся повітряний наліт на ракетні удари. Були здійснені знову по території України, по Києву. Три ракети, одна невідома де, одну збили, одна потрапила в Софійську Борщагівку. Дане з'ясовується, Борщагівку. Були повітряні удари по аеродрому Житомира, по Запоріжжю зараз кажуть. Повітряна тривога лунає в багатьох містах, але треба зрозуміти, що повітряна тривога не завжди означає, що ракети або літаки прямують безпосередньо на наше місце. Просто по факту зльоту, як ми бачимо, вона оголошується повсюди, тому що не зрозуміло, куди летять ракети, і громадянам треба приховатися за цей час. Настрій у нас оптимістичний, я бажаю вам і цього. Боятися нема чого, ми здійснимо вдалу оборонну операцію, і треба пам'ятати, що кожен день для противника – це нові втрати, в тому числі і втрати віри в власні сили, а кожен день для нас – це нові перемоги і посилення віри в свої собственні сили. Зараз я оголошу станом на 18 втрати противника. Страти противника в особовому складі склали близько 4,5 тисячі осіб вбитими та пораненими. Я підкреслюю, тобто це десь 1,5 вбитими і 3 тисячі пораненими за нашими попередніми оцінками. Знищено та пошкоджено у літаків 27 одиниць, дані уточнюються після нічних нальотів, вечірніх гелікоптерів або вертольотів 26, танків близько 150, бойових броньованих машин, це БТР, БМП, понад 700, гармат близько 50, один ЗРК «Бук», напевно, 4 реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», 60 цистерн для заправок, 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня, кораблі К-3, 2 одиниці. До речі, ми продовжуємо працювати, зараз Збройні сили наносять удари, і думаю, що зранку нас чекають ще ряд гарних новин. Не переживайте, нема чого. Тримаємо оборону, підходять нові сили. За 2 доби понад 100 тисяч резервістів надійшло до Збройних сил України і військ територіальної оборони. Ми готові до оборони, наша тактика дає величезні успіхи, принаймні ці 2 дні, а далі подивимося. Я думаю, що все буде добре, якщо вони почали відступати на Київському напрямку, найголовнішому. Загрози великим містам немає. Наші служби безпеки, сектор безпеки вправно працює з так званими диверсійно-розвідувальними групами. Президент і воєнно-політичне керівництво здійснює вдале керівництво оборонної операції і забезпечує нам міжнародну підтримку, яка незабаром буде лише посилюватися. Багато бізнесменів допомагає і торгових мереж допомагає Збройним силам. Безкоштовно віддали паливо для Збройних сил
його господарі власники з Литви. І великі сіті, такі як КЛО, безкоштовно заправляли Збройні Сили до певного часу, поки були запаси. І багато-багато інших сітєвих компаній і частних приватних компаній здійснюють допомогу Збройним силам народу України. Зокрема, забезпечують наші лікарні необхідною допомогою, як медичною, так і продовольчою. Бажаю вам гарної ночі, нема чого боятися.